Всім привіт! Ми на каналі Family Is. Мене звати Альона Білошицька, я психолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як перестати бути зручною та хорошою для всіх і повернути всю цю любов до себе. Я думаю, що кожен з вас помічав за собою в житті таку ситуацію, що чим більше ви стараєтеся зробити якоїсь допомоги або спасти когось від чогось, зробити, як то кажуть, добро, тим менше ми отримуємо для себе. І я думаю, так само кожен з вас чув таку фразу, що як же ж так несправедливо в житті відбувається, така хороша людина була, але так багато хворіє, або живе повністю в бідності та не має змоги навіть забезпечити себе базовими там продуктами харчування, оплатити за житло, живе в постійних якихось боргах. Або так само ми чуємо, людина така щиросердечна, піклується про кожного, останнє віддасть для когось, буде допомагати і тваринам, і людям, і природі, і всім, але ж чому вона така нещасна? Давайте тоді про це поговоримо. Багато із нас дійсно щиросердечний, а особливо в нашій ситуації, яка дуже стривожена, кожного дня в нас є якісь бентежні новини, ми проживаємо велике почуття втрати, горя, або навіть почуття того, що ми не розуміємо, що буде завтра, і ми ніяк не можемо спланувати своє життя, і при цьому всьому ми забуваємо про себе. Ми думаємо, як допомогти комусь, але не знаємо, як допомогти самим собі. Як це відбувається? Знаєте, є таке поняття балансу. Коли ти зробив щось комусь, обов'язково зроби той самий крок для себе, або хоча б собі пропиши вдячність. Я б вам запропонувала зробити собі таку діагностичну вправу і проаналізувати, чи є ваша така життєва стратегія, що потім призведе до негативних наслідків, де у вас нічого не буде, і ви будете відчувати себе використаними. Подивіться на вашу рутину дня. Тобто візьміть прям шматок паперу і запишіть на ньому всі ваші бажання на один день. Тобто, що я хочу сьогодні зробити. От я хочу сьогодні, наприклад, там, мені потрібно, я хочу завести дитину там, в школу, в садок, зварити обід, сніданок, вечерю, потім сходити в магазин, тобто всі ваші справи. А потім порахуйте, скільки там є бажань в цьому списку на день звичайного вашого життєвого дня, які відносяться саме до вас, а які відносяться до всіх інших, до чоловіка, до дитини, до сусіда, до подруги. Якісь обов'язки, які пов'язані з іншими людьми, де ви маєте себе підлаштувати. От прям поставте на паузу це відео і порахуйте, скільки справ, скільки ваших особистих бажань, які ви написали, не пов'язані з вами. В більшості випадків це близько 90%, де ми пов'язуємо своє життя з іншими людьми, з іншими потребами, не своїми, бо нам так потрібно. Що ми можемо робити в цьому випадку? По-перше, ми можемо собі, якщо ми розуміємо, а ніхто інший не заведе дитину в садок, якщо я перестану варити їсти, то якби ми будемо сидіти всі голодні. Якщо ми не будемо прибирати вдома, ну буде бардак по коліна. Що ми можемо робити в такому випадку, щоб ми перестали використовувати і знецінювати себе? І вся ця увага, наша енергія поверталася якимось балансом до нас. Ми можемо створити собі один день повного такого безвілля, один день такого бунтаря. Тобто один день, коли ми кажемо, значить сьогодні я їсти не варю, їмо те, що було наварено вчора, або замовляємо, або робіть собі якісь бутерброди. Саме сьогодні, один день в тиждень, ми переступаємо через всю пилюку, через всі розкидані шкарпетки, якби навіть я не буду мити посуд. Не подобається, що забита раковина, встали, помили. Всім все одно, мені теж сьогодні такий день. І ось цей день ви просто повертаєте ті справи, які ви зобов'язані робити кожного іншого дня, на себе. Що я сьогодні хочу робити? Я хочу варити їсти, я встану, я зварю, бо я хочу. Я хочу піти на прогулянку сама, я встану і піду сама. Я організую так, щоб з моїми дітьми хтось посидів. Я хочу проводити свій час, граючи з дітьми, бо я так хочу, я його так проведу. Але я поверну цей час, це список своїх базових потреб і бажань на день, на себе, хоча б один день в тиждень. Тоді ваш стан збалансується. Далі, інший пункт.
Коли ми багато чого віддаємо, ми можемо знецінювати себе і отримувати багато негативних наслідків, бо ми не отримуємо зворотній зв'язок, тобто нам ніхто за це не скаже дякую, нам за це ніхто не допоможе зробити щось нам, коли треба, а часто ми взагалі якби соромимося запросити про допомогу. Ми готові допомогти, пожертвувати собою, але не отримати поміч від інших людей. Як це буває і що з цим робити? І так, для початку запам'ятайте таку фразу. Ви не молодець, поки ви рятуєте всіх і не вдячні собі за ці кроки. Чим більше ви рятуєте всіх, тим більше всі будуть знецінювати вас. Також можете поділитись в коментарях, хто вже проживав або, можливо, зараз проживає цей досвід. Як ми діємо по новому сценарію? Якщо ви в один день прийдете і скажете, значить так, сьогодні я відмовляюсь робити те, що я робила, я повертаю всю любов до себе, до побачення. Я більш ніж впевнена, що ви отримаєте якийсь новий потік агресії в вашу сторону, непорозуміння, і всі подумають, що ви, не знаю, надивилися чогось не того, що потрібно в інтернеті, з вами щось сталося погано, ідіть, приведіть себе в порядок назад. Ні, ми поводимося по-іншому. Кожного дня, якщо ви розумієте, що це про вас, ви прописуєте хоча б якихось 5 пунктів або проговорюєте собі, не потрібно там бігти перед дзеркалом і казати собі, яка я класна, взагалі ні. Просто проговорити про себе, чи вслух, чи на папері, як вам зручно, хоча б 5 пунктів, за що ви вдячні собі. Тобто я сьогодні вдячна, що я виспалась. Я змогла лягти вчора трошки раніше, або встати сьогодні трошки пізніше, домовилась з чоловіком, що саме сьогодні він приготує сніданок дітям, або я сьогодні зранку встала, і в мене був час, я його організувала для того, щоб собі зробити якийсь там, не знаю, масаж обличчя, намаститися кремом повністю і всюди, навіть п'яточки. Тобто я вдячна собі за щось. Навіть якщо ви нічого такого не зробили, у вас був поганий день, ви провалялися весь день в ліжку, ви дуже погано себе почували, у вас налетіли якісь проблеми, погані новини, хтось вас образив. В цьому випадку це прям 100% необхідно. В чому все одно я вдячна собі? Я вдячна собі, тому що, наприклад, я зараз слухаю відео і намагаюся якось змінити цю ситуацію. Я вдячна собі за те, що я прокинулась, і все ж таки я живу це життя, я дихаю, я бачу, я, можливо, не до кінця усвідомлюю, що відбувається, але я відчуваю, що зі мною щось не так. Те, що я відчуваю, я вдячна собі, що я маю ці відчуття. Значить, поки я відчуваю, я жива, і зі мною все в порядку. Якби ви при тому, коли навалюється вся бездна проблем на вас, нічого не відчували, це було би питання. Тому похвалити себе, за що я собі вдячна сьогодні за свої якісь дії, або за що я вдячна іншим, якщо хтось щось добре зробив для вас, або навіть якщо на вас направив критику, якийсь негатив, якусь образу, то ви подякуйте собі за те, що ви відстояли цю комунікацію, за те, що ви не знецінили себе навіть після, за те, що ви якось намагаєтеся збалансувати все одно свій стан, навіть якщо ви ще нічого не зробили, але ви зробите наперед. Тому ці пункти дуже важливі для того, щоб вас більше не знецінювали. Коли ми говоримо про те, що нас використовують, це не завжди означає, що хтось приходить і вас аб'юзивно забирає ваш час, ваші дії і так далі. Ми говоримо про те, що наш час використовують діти, сусіди, батьки, ви там захворіли, їм треба допомогти, і ми дійсно допомагаємо. Але потрібно знати так само у всьому цьому, що хочу саме я, і дозволяти весь цей графік собі вставити. Якщо ви йдете в магазин, бо діти хочуть морозива, то ви купуєте морозиво, яке вони хочуть, і думаєте, а яке подобається вам? Чи ви звикли їсти те, що всі їдять, і ви купили там кілограм і їсте його вдома? Чи ви знаєте, що а я люблю морозиво, не знаю, м'ятне, ніхто його не їсть, а я люблю. То я собі куплю таке, я не буду поєднувати свої якісь там смакові пріоритети з тим, які обожнює моя сім'я. Або якщо ви йдете в магазин за своїми покупками, не потрібно приєднувати до цього, що я заберу всіх дітей з собою, раз я туди йду, там буде дитяча кімната, вони там всі разом пограються. Ні. Ви вирішили провести час для себе, роз'єднати цей час, поки ви сходите за своїми покупками, ви будете знати, що хочете ви. Ми часто не знаємо, що я хочу їсти, бо я їм те, що зварила на всю сім'ю,
чи я хотіла цього чи ні, чи це любив чоловік чи діти, я підлаштовуюсь. Я часто не знаю, наприклад, що одягнути, бо я йду на вулицю, якщо ми підемо гратися з дітьми, то мені треба щось зручніше, але не те, що я би хотіла одягти сьогодні, ми знову підлаштовуємося. Або я планую свій час на зустріч з подругою, але якщо чоловік буде їхати з роботи, то ми, можливо, встигнемо поїхати в супермаркет за продуктами, і я підлаштовую свій час під нього, і ми не знаємо, де ми є насправді. І поки ми це не роз'єднаємо і не пропишемо, ми будемо відчувати, що всі нас використовують, навіть якщо вони цього свідомо не роблять. І ще один такий важливий пункт, можливо, це також про вас, напишіть в коментарях, якщо це вам відгукується, що зручна жінка боїться когось образити. Не дай Бог втрапити в якийсь конфлікт. Краще я промовчу, я буду мудрішою, як нас колись навчали, можливо, батьки чи бабуся. Краще тут промовчу, ти ж мудра, ти ж така от досвідчена, це там заради чогось, не ведися на конфлікти і так далі. І коли ми живемо з такою стратегією, ми багато емоцій подавлюємо в собі, і потім, як ви могли помічати, років 30 або трошки далі нас починають з'являтися різні хвороби, проблеми зі здоров'ям, якась психосоматика, і ми не знаємо, як це лікувати. І з чого починати. Бо ми подавлюємо і знову-таки підлаштовуємося, поки нас хтось використовує. Тому будьте зручними в пріоритеті для себе, турбуйтесь про близьких, але не забувайте, що турбота – це не є жертва своїм часом. З вами була Альона Білошицька. Бажаю вам життєвого балансу та до зустрічі з новими відео на Family Is.